Шахів об'єднав учнів 1-11 класів усіх шкіл міста. Тут і найменші, і вже більш досвідчені спортсмени. Спробувати себе у якості шахматиста прийшли і першокласники. Мені цікаво грати. Шахмати розвивають мозги. Мені це все дуже цікаво. Хлопець каже, шахи тренують його мозок, і це дуже корисно. Його однолітки не надто цікавляться цим видом спорту, проте сам хлопець тренується тричі на тиждень і вже планує кар'єру чемпіона. Радить займатися всім, проте зізнається, чоловікам цей спорт дається легше. Ну, дівчатам не обов'язково. Ну, теж треба, звісно, розвивати мозки. Ну, взагалі, треба. Про користь шахів розповідає і суддя турніру. Каже, спорт нині популярний, батьки підтримують своїх дітей. Про користь такої діяльності знає не з чуток. Ми проводили спільні ігри між містом Вишневим і Боярською. Так само для мене було приємною несподіванкою, що і інші діточки займаються, розвиваються в шаховому плані. Прийшло дуже багато чудових діточок. Про переможців турніру каже, перспектива справді є. І хоча дітлахи ще зовсім юні, за першість можуть поборотися як на регіональних змаганнях, так і на обласних. Це був шкільний шаховий турнір серед школярів міста Вишневого. Це для нас це був такий перший досвід організації такого турніру. Далі переможці цього турніру приймуть участь в загальноміських змаганнях, які пройдуть в липні на День шахів у 2016 році. Ось цей усміхнений хлопчина отримав перемогу завдяки наполегливості, каже суддя. На відбіркових турах був третій, проте сьогодні на його грудях блищить медаль першості. Ставне, да, перше місце хлопчина програв попередню гру. І відповідним чином Дмитро Лиценко вийшов у лідери і закріпився. Саме такими турнірами треба і мотивувати діточок, бо діточки вони відчувають увагу до себе. Неважливо, яким чином вона проявляється, чи це будуть дорогезні подарунки, чи це буде звичайна медаль, яка діточкам вручається за їхню відзнаку. Організатори заходу кажуть, підтримувати змагання будуть, адже головне – бажання самих дітей та підтримка батьків. Останні болівають за малечу до останнього. Та й міська рада попіклувалася про розвиток шахового спорту, передбачила кошти у бюджеті на проведення чемпіонатів та змагань. І хоч призи не надто дорогі, втім, дуже символічні.